На цій ялинці бажань близько півсотні листів від хлопчиків і дівчаток краю. Нині у Хмельницькому стартувала 6-та щорічна благодійна акція здійснення дитячих мрій. Хмельничанин Олександр Хомчук бере в ній участь другий раз. Сама маленька дочка є, да? Ну, так приємно зробити дітям такий подаруночок на свята, щоб діти були задоволені, тим більше я знаю, як діти зараз живуть. Ну, от самому приємно і дітям буде приємно. Марія і Володя Шеремети прийшли з мамою. Вона каже, діти пожертвували солодощами заради подарунка 5-річному Богданові. У дитячих листах мрії про солодощі, іграшки та щастя. Дівчинка прислала листа: «Вітаю з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя та успіхів усьому, та мирного неба над головою. Я хотіла попросити у Святого Миколая на свято собі подарунок – глобуса. Заздалегідь вдячна. Івана Миколаївна». До 28 грудня біля ялинки бажань працюватимуть 30 волонтерів. Спеціалісти обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Вирішила стати волонтером. Ну, по-перше, це поклик душі, зробити щось хороше перед Новим роком, допомогти дітям. Це корисний досвід спілкування з людьми. Стати Святим Миколаєм чи Дідом Морозом може будь-хто. За 2 години роботи нашої акції, благодійної акції «Ялинка бажань», ми вже маємо і пишаємося своєю роботою разом із волонтерами. Ми вже зібрали 5 подарунків, 3 листи ми вже відклали, один із них ви можете побачити ось у мене в руках, тому що родини хочуть взяти своїх діток. Щоденно, включаючи вихідні дні, приходьте до нас, ви можете долучитися до цієї акції. Ми починаємо працювати із 1-ї години дня і працюємо до 8-ї вечора. Ялинка бажань може здійснити новорічні мрії майже 2,5 сотень дітей з усієї області. На адресу обласного центру соціальних служб дітки надсилають нам листи, де підписують свій адрес, своє село, свою вулицю. Один просить планшет, інший просить собачку, інша дитина просить, щоб мама була здорова і братчики його. Різні побажання. Ми намагаємося задовольнити максимально бажання діток в тому, щоб їм на Новий рік і на День Святого Миколая принести подарунки адресні. Ірина Аріон, Юрій Чорний для інформаційного випуску.